Сьогодні ми поговоримо про те, що необхідно зробити, щоб підготувати якісний проєкт на конкурс секторальної бюджетної підтримки Європейського Союзу, який нещодавно оголосив Мінрегіон. Я б хотів звернути вашу увагу на ключову передумову. Вона полягає в тому, що необхідно ознайомитися із нормативно-правовою базою. І перш за все, це постанова Кабінету міністрів України номер 827 від 16 листопада 2016 року, деякі питання фінансування програм та проєктів регіонального розвитку. Обов'язково слід ознайомитися з наказом Мінрегіону номер 120, яким затверджуються вимоги до опису проєкту, а також вимоги до інформаційної картки, яка буде подаватися до Мінрегіону. Обов'язково слід ознайомитися також із наказом Міністерства про затвердження порядку оцінювання проєктів регіонального розвитку. Адже розуміння, які критерії будуть використовувати для оцінювання, дасть можливість краще вибудувати логіку проєкту, який ви будете готувати. І четверта така позиція – це добре ознайомитися із програмами регіонального розвитку, які схвалені Кабінетом міністрів України постановою від 7 жовтня 2015 року і, власне, які є основою для написання даної проєктної конкурсної вашої пропозиції. Я б хотів дещо більше зупинитися на цих програмах. Які це програми? Це інноваційна економіка та інвестиції, це сільський розвиток, це розвиток людського потенціалу, розвиток туризму, а також загальноукраїнська солідарність. І уже ці назви якби дають нам розуміння, про що йдеться у тій чи іншій програмі. Але кожна програма має кілька напрямів використання коштів, отже, проекти можна буде готувати відповідно до тих напрямів, які зазначені у цих програмах. Але зрозуміло одне, що проекти, які подаються на конкурс, повинні відповідати і стратегічним цілям і завданням державної стратегії регіонального розвитку до 2020 року, а також зазначеним вище програмам. І так програма «Інноваційна економіка та інвестиції». Вона включає в себе 5 таких напрямів підготовки проєктів. Перший – це формування сприятливого інвестиційного клімату в регіоні, розвиток та просування інвестиційного потенціалу. Надзвичайно важливий напрям, оскільки українські регіони мають добрий інвестиційний потенціал, але для того, щоб його розвинути, і для того, щоб продемонструвати свої конкурентні переваги, для того, щоб привернути увагу потенційних інвесторів, звичайно, необхідно проводити якісь проактивні дії. І нерідко на обласному рівні не вистачає достатньо людського ресурсу, фінансового ресурсу, а даний конкурс якраз і дає можливість залучити і експертну підтримку, і фінансову підтримку, і, власне, отримати ті ресурси, які необхідні будуть для того, щоб підготувати регіон для і пропозиції на регіональному рівні для потенційних інвесторів і загалом поліпшити інвестиційне середовище, інвестиційний клімат на місцях. Другий напрям – це розвиток потенціалу у сфері торгівлі. Передусім це стосується підтримки експортного потенціалу, зростання, власне, можливостей всіх суб'єктів господарювання і малого, і середнього бізнесу, і великих компаній – експортувати те, що вони виробляють, на нові ринки. Третій напрям цієї програми – це підтримка підприємницької діяльності. Надзвичайно важливий напрям, оскільки мова йде про те, щоб створювати належні умови і підтримувати діяльність саме малого і середнього бізнесу. Малий і середній бізнес повинен ставати ключовим елементом місцевої і регіональної економіки, і, власне, саме від того, як буде розвиватися цей сектор малої економіки, так, великою мірою буде залежати зростання конкурентоспроможності того чи іншого регіону. Інший напрям – це стимулювання розвитку інноваційної інфраструктури та підтримка інноваційної діяльності, в тому числі і інноваційних проєктів. Зрозуміло, що
Ми надзвичайно зацікавлені в тому, щоб підтримувати нові якісні інноваційні проекти, і це стосується і нових технологій, і нового способу управління, нового менеджменту. Тобто впровадження інноваційних проєктів, підтримка інноваційної діяльності є надзвичайно важливою в рамках цієї програми. І ще один напрям, п'ятий, це створення та розвиток інфраструктури для залучення інвестицій, ну, тобто точок зростання місцевої економіки. Мова йде про те, щоб створювати і інфраструктурні умови, і інші заходи проводити для того, щоб в регіон прийшов потенційний інвестор, зокрема, щоб в регіони приходили стратегічні інвестори на тривалий період, які будуть створювати і додану вартість, і розвивати чи підтримувати місцевий бізнес, тому що вони стануть потенційними постачальниками, партнерами нових компаній, які будуть проходити, в тому числі і зарубіжних. І мова йде передусім тут про створення таких інструментів, як індустріальні парки та інше. Наступна програма – сільський розвиток. Сільський розвиток включає три напрями використання коштів, тобто проекти можна буде подавати за трьома напрямами. Перший – це диверсифікація підприємницької діяльності в сільській місцевості. Мова йде про те, щоб на сільських теренах можна було займатися не тільки вирощуванням, скажімо, сільськогосподарської продукції, але всіма іншими видами підприємницької діяльності, які можуть тут народжуватися, розвиватися, створювати так само робочі місця. І ми би надзвичайно хотіли бачити саме такі нові проекти в рамках цього напряму. Інший напрям – це підвищення якості життя у сільській місцевості. Тобто мова йде про ті проекти, які будуть спрямовані на облаштування сільських територій, на поліпшення побуту і діяльності сільських мешканців. Ще один напрям – це створення умов для соціального розвитку. Мова йде в тому числі і про розвиток людського капіталу, розвиток соціальної сфери. І ці проекти так само є надзвичайно важливими. Слідуючий напрям – розвиток людського потенціалу. Взагалі, людський потенціал, людський фактор, він відіграє ключову роль як у розвитку, скажімо, того чи іншого виду діяльності і, скажімо так, і регіонів чи країн. Справа в тому, що від того, наскільки ми можемо використати чи залучити людський потенціал, наскільки люди зможуть реалізувати свій потенціал, скажімо, в будь-якій сфері, в сфері економічної життєдіяльності чи в інших, так, і буде залежати зростання того чи іншого регіону, скажімо так, чи того чи іншого населеного пункту. Тому перший тут напрям – це є, власне, підтримка проєктів, пов'язаних з розвитком людського потенціалу. Він так і називається «Люди». Інший напрям – це інституції та мережі. Мова йде про підтримку існуючих чинних, діючих мереж та інституцій, а також про можливість створення нових. В першу чергу мова йде про підтримку інституцій, які будуть займатися розвитком професійності людського ресурсу. І третій напрям – це дослідження, мова йде про вивчення стану справ у сфері зайнятості, наприклад, так, вивчення потреб місцевих ринків, потреб бізнесу, компаній, які появляються в регіоні. І саме такі дослідження дадуть можливість правильно визначити, чим займатися, скажімо, які кадри готувати на регіональному рівні. І це надзвичайно важливо для належного розвитку регіональної економіки. Слідуючий напрям – це програма розвиток туризму. Вона включає два напрями. Це підвищення туристичного потенціалу. Мова йде про створення нових або модернізацію існуючих об'єктів туристичної інфраструктури, збереження об'єктів національної, наукової, культурно-історичної спадщини, підготовка кадрів для сфери туризму тощо. Інший напрям – це маркетинг туристичного потенціалу, тобто розбудова інформаційного простору, створення маркетингових продуктів, проведення інформаційно
інформаційних, інформаційно-рекламних акцій, які будуть сприяти просуванню туристичного потенціалу цих туристичних продуктів, які створені, до споживачів, як всередині країни, так і за кордоном. І нарешті, програма «Загальноукраїнська солідарність». Це п'ята програма. Вона включає в себе чотири напрямки. Це створення можливостей для співробітництва регіонів у сфері освіти, культури, історичних та культурологічних досліджень. Це формування привабливого образу регіонів України, інтеграція регіональних ідентичностей у загальноукраїнську ідентичність. Третій напрям – це інтеграція вимушених переселенців та захист осіб, що вимушено опинилися на тимчасово окупованих територіях. І четвертий напрям – сприяння економічній інтеграції як всередині регіонів, так і між різними регіонами. Надзвичайно важлива програма, адже мова йде про формування і розвиток загальноукраїнської згуртованості, яка надзвичайно важлива для розвитку нашої країни. Якщо перейти безпосередньо до того, що має бути в проєкті, який ви будете готувати, то слід звернути увагу на його ключові розділи. Сюди входить актуальність проєкту, цілі та результати, які мають бути досягнуті у ході цього проєкту за підсумками його впровадження, детальний опис діяльності, календарний план-графік впровадження, де детальний опис діяльності переноситься на виконання по роках і по місяцях. Можливі ризики та стратегії мінімізації. Тобто в рамках проєкту завжди можуть бути ситуації, коли якісь зовнішні чинники починають негативно впливати на реалізацію цього проєкту, в результаті чого він може бути навіть незавершений. З урахуванням цього слід зробити все, щоб максимально спрогнозувати, передбачити, які потенційні ризики є для цього проєкту і продумати стратегії їх мінімізації і, відповідно, описати це у описі проєкту. Далі – це сталість результатів проєкту, структура управління проєктом та механізм моніторингу і оцінки. Мої колеги більш детально зупиняться на усіх цих розділах. І я б хотів тільки сказати, що вони всі надзвичайно важливі і узгоджуються між собою. І ще один елемент, який надзвичайно є необхідним, і він передбачений вимогою до опису проєкту, це є логіко-структурна матриця. Логіко-структурна матриця дає нам можливість правильно вибудувати наш проєкт. Вона нам потрібна і для того, щоб написати цей проєкт, так, і перевірити його правильність і реальну здатність бути впровадженим. І так, логіко-структурна матриця містить загальні цілі, конкретні цілі, очікувані результати і діяльність. Вона складається з таких 16 клітинок, так? І треба вписати певну інформацію в ту чи іншу клітину. Так от, по вертикалі йдуть ці позиції, які я назвав. Ще раз, загальні цілі, конкретні цілі, очікувані результати і діяльність. А по горизонталі йде логіка впровадження, тобто що буде зроблено для того, щоб проєкт реалізувати, показники, які мають бути досягнуті і які можна перевірити, джерела перевірки цих показників, а також припущення, тобто які чинники можуть впливати, ми говорили про зовнішні чинники на проєкт, так, які зовнішні умови непідконтрольні проєкту і які передумови необхідно вжити до початку проєкту для того, щоб він міг бути успішно реалізований. На цьому слайді ви бачите порядок заповнення логіко-структурної матриці. Тут, відповідно, цифрами в кожній клітинці відображено, як це робити. І послідовність має бути наступною. Спочатку ми прописуємо загальні цілі, потім конкретні цілі, результати, а потім діяльність. Після цього переходимо до останнього стовпчика і, відповідно, вказуємо на ті зовнішні чинники, які можуть викликати у нас ризики для нашого проєкту, які умови необхідно буде для того, щоб проєкт був впроваджений, і, зрештою, які необхідно
отримати попередньо погодження, дозволи, інформацію для того, щоб ми могли розпочинати наш проєкт. Так само, після того, як ми підготували логіко-структурну матрицю, ми перевіряємо наш проєкт. Перевіряємо його у зворотньому порядку. Зокрема, спочатку ми аналізуємо, чи всі передумови, які ми врахували для того, щоб проєкт наш був успішним. Так, які фінансові ресурси ми маємо для цього? Які джерела фінансування нашого проєкту? Наступне, чи усі засоби ми правильно врахували для того, щоб наш проєкт досягнув запланованих результатів? Так? А потім, чи ми правильно визначили бенефіціарів, і чи ми по кожному бенефіціару, так, по кожній цільовій групі, прописали саме ту діяльність, яка необхідна для того, щоб досягнути тих чи інших результатів і досягнути тих чи інших, уже, скажімо так, конкретних цілей. І так, у зворотньому порядку, починаючи з останньої клітинки, ми перевіряємо написану, підготовлену нами логіко-структурну матрицю. І якщо у нас є чітке розуміння і все якби гармонізовано, і ми відчуваємо, що це дійсно так, то проєкт підготовлений правильно. Якщо у нас випадає якийсь показник, і ми не можемо чітко зрозуміти, які джерела перевірки нам реально вдасться застосувати для того, щоб ми побачили, що ми ці результати отримуємо, так, чи досягаємо цих цілей, тоді нам треба ще раз повертатися до нашої логіко-структурної матриці. Після того, як ми підготували логіко-структурну матрицю, ми можемо братися вже за написання проєкту і бюджету. Ну, ще раз кажу, про це будуть говорити мої колеги, а я би хотів ще зупинитися на таких питаннях, як порядок конкурсного відбору проєктів. І так, згідно постанови Кабміну і відповідного наказу Мінрегіону, у нас є такі категорії, як ініціатор проєкту і замовник проєкту. Хто може бути ініціатором проєкту? Ініціатором проєкту можуть бути центральні органи виконавчої влади і обласні державні адміністрації. Власне, вони і звертаються із проєктом до Мінрегіону. Тобто вони подають цей підготовлений проєкт міністерству. Є ще інша категорія – замовники. Замовники – це, в першу чергу, ці ж центральні органи виконавчої влади та обласні державні адміністрації, а також державні чи комунальні установи, організації, які належать до сфери управління ініціатора або які ним засновані. І так, які можуть бути конфігурації у нас при написанні проєктів? Ну, давайте спочатку розглянемо на центральному рівні. Окремо центральний орган виконавчої влади, міністерство чи інший центральний орган, може бути і ініціатором, і водночас замовником проєкту. Другий варіант – міністерство виступає ініціатором, а центральний орган виконавчої влади, який належить до сфери його управління, виступає в ролі замовника проєкту. Третій варіант – наприклад, міністерство виступає ініціатором, а замовником виступає обласна державна адміністрація. Четвертий варіант. Міністерство виступає в ролі ініціатора, а серед замовників може бути 2-3 і більше обласних державних адміністрацій. Тобто проєкт може впроваджуватися одночасно у декількох, ну, вже навіть і всіх регіонах. І ще один варіант. Міністерство – ініціатор, а державна установа чи організація, яка належить до сфери його управління, є замовником цього проєкту. Це якби основні конфігурації для центральних органів виконавчої влади. Звичайно, що цим не вичерпуються інші варіанти, їх може бути більше. Але перейдемо до основних варіантів для обласного рівня, якою може бути конфігурація для обласних державних адміністрацій, які є ініціаторами проєктів. І так, спочатку обласна державна адміністрація може бути одночасно і ініціатором, і замовником проєкту регіонального розвитку. Другий варіант. Обласна державна адміністрація виступає в якості ініціатора, а профільний департамент, відповідно до програми регіонального розвитку, скажімо, там економічного спрямування, сільського розвитку і так далі, виступає в якості замовника. Третій варіант. Ініціатором виступає обласна державна адміністрація, а замовником – організація, установа чи інший комунальний заклад. Ще один варіант.
Ініціатором виступає обласна державна адміністрація, але він може мати двох і більше замовників із числа, скажімо, тих же комунальних установ чи організацій. Ще можливий варіант, коли дві і більше обласні державні адміністрації можуть виступати у якості ініціаторів проєкту. А також кожна обласна адміністрація може мати різного замовника. В одному випадку це може бути департамент адміністрації, в іншому випадку це може бути комунальна установа чи організація і так далі. А тепер ми спробуємо обговорити питання порядку використання коштів. Воно надзвичайно важливе для нас. І так, Мінрегіон виступає головним розпорядником бюджетних коштів, і він визначає розпорядників нижчого рівня або одержувачів бюджетних коштів, таким чином формує мережу. Ініціатори, тобто інші центральні органи виконавчої влади чи обласні державні адміністрації, у проєктах, які будуть подаватися, зазначають, хто має бути, власне, розпорядником нижчого рівня чи отримувачем бюджетних коштів. І насамкінець я б хотів перейти до окремих прикладів проєктів. І насамперед звертаю вашу увагу на те, що найкраще було б, напевне, готувати інтегровані проєкти, які можуть передбачати декілька видів діяльності. Наприклад, придбання обладнання чи устаткування, оплату тих чи інших послуг, проведення досліджень, якщо це потрібно, проведення різноманітних заходів, виконання ремонтних робіт і так далі. А тепер по конкретних проєктах. Ну, наприклад, програма «Інноваційна економіка та інвестиції». Це створення бізнес-інкубатора чи, наприклад, стартап-центру. Ініціатором такого проєкту може бути обласна державна адміністрація. А замовником – обласний центр підтримки підприємництва, який є комунальним закладом. І в рамках цього проєкту можуть бути такі компоненти, як підготовка приміщення для бізнес-інкубатора, тобто ремонт, придбання необхідного обладнання, проведення відповідних там тренінгів, навчань. І бажано, щоб якщо такі проєкти були, щоб вони подавалися на конкурсній основі, щоб, скажімо, було багато учасників, претендентів на те, щоб стати, скажімо, учасником цього бізнес-інкубатора, але зрозуміло, що не всі зможуть отримати таку можливість. І тільки переможці, ті, які подадуть найкращі бізнес-плани, які підготують найкращі стартапи, так, можуть бути, скажімо, тими, хто отримує можливість безпосередньо працювати у цьому бізнес-інкубаторі. Інший проєкт – це теж програма «Інноваційна економіка та інвестиції», зокрема з ухилом на інвестиції, може стосуватися розвитку інвестиційного потенціалу в області. Такий проєкт може включати, ну, наприклад, експертний аналіз та рекомендації щодо пріоритетних напрямів залучення інвесторів, підготовку інвестиційного веб-порталу, скажімо, українською, англійською, можливо, іншими мовами, створення інвестиційного паспорту, створення різних маркетингових продуктів, проведення інвестиційних заходів, проведення навчальних заходів, підготовку, наприклад, якщо є обґрунтована пропозиція створення індустріальних парків, може йти мова і підготовку концепції для створення індустріального парку в регіоні. Ініціатором такого проєкту може бути обласна державна адміністрація, а от замовником в даному випадку може бути, наприклад, Департамент економічного розвитку та інвестицій. Ще один проєкт на обласному рівні, але вже, скажімо, в рамках сільського розвитку, програми сільського розвитку, може стосуватися, ну, скажімо, диверсифікації діяльності в сільській місцевості. Ну, відомо, що у багатьох областях є території, є землі, які не придатні для вирощування сільськогосподарської продукції. І ці землі можуть бути, наприклад, використані для чого? Для вирощування енергетичних культур, там, енергетичної верби чи інших. І, скажімо,
Якщо ініціатором такого проєкту буде обласна державна адміністрація, то, наприклад, замовником може бути комунальний заклад, який створений в області і працює у сфері, наприклад, енергозбереження. Причому до такого проєкту можуть бути залучені об'єднані територіальні громади чи інші сільські території. І можна, звичайно, там посадити відповідно енергетичні культури, можна іншими компонентами, звичайно, буде збір цих енергетичних культур. І було б надзвичайно цікаво, і я думаю, що важливо, якщо б такий проєкт включав придбання лінії для переробки енергетичних цих культур на пелети, тобто на сировину, яка буде використовуватися для опалення комунальних приміщень. Ще один проєкт, наприклад, візьмемо центральний рівень, який може подавати міністерство. Візьмемо вдосконалення систем підготовки кадрів для потреб регіональної економіки. Це дуже чутливе питання, тому що дуже часто і малий і середній бізнес, і великі компанії нарікають на брак фахівців, професійних кадрів, якраз для того, щоб вони могли працювати у бізнесі. І, власне, такий проєкт може бути поданий як Міністерством освіти, так і обласною державною адміністрацією. Наприклад, розглянемо варіант, коли ініціатором виступає Міністерство освіти, а обласна державна адміністрація виступає в якості замовника такого проєкту. Це може бути або, власне, обласна державна адміністрація, чи відповідний профільний департамент освіти, наприклад. Як варіант, замовником такого проєкту може виступити також навчально-методичний центр профтехосвіти тієї чи іншої області. Які компоненти можуть включати такі проекти? Насамперед, дослідження ринку праці, тобто яка потреба у тих чи інших працівниках у тому чи іншому регіоні. На основі такого дослідження можна скоригувати навчальні програми тих професійно-технічних закладів, які розташовані на території регіону. І це сприятиме водночас і поглибленню контактів майбутніх роботодавців із цими професійно-технічними закладами. Необхідно також передбачити в рамках таких проєктів поліпшення матеріально-технічної бази закладів профтехосвіти з тим, щоб вони могли готувати кадри уже з використанням більш сучасного обладнання чи устаткування. Також зрозуміло, що цікаво було би, щоб учні профтехучилищ, вже починаючи з другого курсу, могли проходити практику, стажування на виробництві в майбутніх компаніях, де потенційно будуть їхні робочі місця. Важливим також є навчання і перепідготовка викладачів професійно-технічних кадрів з тим, щоб йти у ногу з часом, відповідати вимогам і потребам ринкової економіки. І нарешті, в рамках програми «Загальноукраїнська солідарність» і в рамках програми «Розвиток туризму», я взяв дві програми, але один приклад проєкту – це створення міжрегіональних туристично-пізнавальних маршрутів. Такі проєкти можуть бути і в рамках одного регіону, коли до нього задіяні різні райони. Так? Але візьмемо загальнонаціональний рівень. І так, ініціатором такого проєкту може бути Міністерство культури, а замовниками – кілька обласних державних адміністрацій. І в рамках таких проєктів можна здійснити облаштування об'єктів, пам'яток та маршрутів туристичних, різних заповідних зон, які використовуються для туризму. Можна підтримувати туристичні чи еколого-інформаційні центри, відповідні музеї. Можна створювати рекламно-інформаційну та маркетингову продукцію, так, яка може використовуватися як всередині країни, так і за кордоном. Цікавими будуть різноманітні заходи, які будуть спрямовані на підвищення туристичної привабливості регіону за кордоном, але треба також посилювати міжрегіональну співпрацю на регіональному рівні, щоб мешканці одних регіонів приїжджали в інші регіони, і, власне, така туристична така програма «Розвиток туризму» і програма «Загальноукраїнська солідарність» чи проєкт, який буде підготовлений в їх рамках, може сприяти цьому.
Загалом великою мірою буде залежати все від того, наскільки в першу чергу ви ще до початку підготовки того чи іншого проєкту ознайомитеся з вимогами до їх написання, тобто з нормативно-правовою базою, яка згадувалася. Власне, якщо приділити цьому належну увагу, то більшість питань, які сьогодні виникають щодо того, як підготувати проєкт, як його подавати, які є шанси і можливості, вони відпадуть, тому що, власне, розуміння нормативно-правової бази, розуміння вимог, розуміння тих чи інших визначених критеріїв, по яких буде оцінюватися проєкт, він дасть відповіді вам на ці питання. Я б хотів побажати вам усім найбільших успіхів у підготовці якісних проєктів, у тому, щоб вони стали прохідними, щоб ви отримали фінансування і щоб ви впровадили гарні проєкти, які сприятимуть економічному зростанню ваших регіонів і, зрозуміло, посиленню загальноукраїнської згуртованості, солідарності. І чимало проєктів саме може бути подано якраз по цій програмі. Успіхів вам, на все добре!